Ще наприкінці минулого року прозвучала інформація, що вартість проїзду у тернопільських маршрутках може зрости. В територіальному відділенні Антимонопольного комітету України не заперечують, що з такою пропозицією міська рада до них зверталась. Проте обґрунтування для подорожчання не було. А дозволити підвищити ціну без очевидних на це причин Антимонопольний комітет не має права. Якщо воно економічно обґрунтовано, є підстави про те, що вони занижені, що є ці підприємства, які надають ці послуги, вони є збиткові або, скажімо, нерентабельні, ясно діло, вони повинні цю дію проводити. Але це все, я кажу ще раз, що це повинно бути все економічно обґрунтовано і доведено, перш за все, до громадськості, що така дія чи такі наміри сьогодні влади наміряються в зв'язку з тим, що тут обґрунтувати треба. Чи це старий парк, чи це зарплата, чи це, ну, які чинники сьогодні впливають іменно на оці тарифи, необхідності їх підняття. Дослідження питань щодо закупівлі державними та комунальними закладами області товарів, робіт та послуг на особливому контролі Антимонопольного комітету. Відповідно до статті 1 закону України про захист економічної конкуренції, економічна конкуренція – це змагання між суб'єктами господарювання, один з яких має перемогти завдяки своїм перевагам. Однак нерідко учасники торгів попередньо домовляються між собою. Сказали, що треба, щоб тендер був, щоб два учасники не менше. От вони беруть, спотворюють на одній машинці, на одним днем, одною датою реєструють ті всі документи і думають, що це вже ніхто не буде перевіряти, і так воно то пройде. У 2012 році територіальним відділенням Антимонопольного комітету було розглянуто 14 справ про порушення законодавства щодо економічної конкуренції в результаті неправильно проведених тендерних закупівель. По тендеру, там, де державні кошти, оце по армійських, я знаю, зараз ми знаємо, що армія теж по тендеру кормить солдат і все інше, там цивільні зараз їх годують, то в 400 раз завищують ціни на м'ясопродукти, отримують відкат і так далі, і так далі. Тому іменно от Антимонопольний комітет слідкує за спотворенням оцих дій, це спотворення називається дій договірних зобов'язань, які повинні працювати на ринку надання послуг за державні кошти. У полі зору Антимонопольного комітету суб'єкти господарювання, які поширюють неправдиву інформацію про свій товар чи послугу. Це переваги неправомірні, адже реклама, що вводить в оману, недобросовісна та нечесна як до конкурентів, так і до покупців товару. Таких порушень у 2012 році було виявлено 15, а відповідачів оштрафували майже на 253 тисячі гривень.